ефірі новини в студії Ірина Олах. Вітаю! 7 гривень платитимуть із 5 березня за проїзд в громадському транспорті Мукачева. Це вирішили 3 березня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Більше про це в сюжеті Андрія Андрусяка. Мукачевці Микола Стрікун та Олександр Кучинка щодня користуються громадським транспортом. Я пенсіонер, я маю карту Мукачівця. Я пенсіонер і маю картку Мукачівця. Мені не загрожує підвищення тарифу, бо їжджу за цією карткою. Але деякі люди не дуже будуть задоволені, коли їдеш у маршрутці, чуєш, про що говорять. Але що зробити? Що ж зробиш? Чому воно дорожче? Якщо ціни на бензин не піднімаються і на газ теж. Є багато питань до цих власників маршруту. Навіть ці вже маршрутки нові, вони вже не дуже є стабільні і не в хорошому стані. Новий тариф на перевезення пасажирів у громадському транспорті Мукачева ухвалили 3 березня на засіданні виконавчого комітету. За рішення проголосували 16 з 19 членів виконкому. Мотивація була одна, що за період, який не піднімалися тарифи, було багато підняття заробітної плати, піднялися ціни на ремонт автомобілів автобусних, в даному випадку автобусних перевізників, піднялися на паливно-мастильні матеріали ціни, піднялися ціни взагалі на все. Проти підвищення вартості проїзду голосував член виконкому Мукачевської міської ради Іван Колядка. Я думаю, що таке велике підняття на 40% – це дуже багато, тому що, чесно кажучи, заробітна плата лише піднімається десь на 10-12%. На моє питання, скажіть мені, рівень рентабельності в автоперевезеннях або в автобусних перевезеннях, це ніхто не відповів. Дуже багато включено витрат, які не стосуються автоперевезень, які взагалі йдуть витрати на інші речі. І така ситуація, що я, наприклад, проти. Востаннє тариф на перевезення пасажирів у громадському транспорті Мукачева збільшували у травні 2018 року. Андрій Андрусяк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Концерт «У нашім раї на землі» відбудеться сьогодні в обласному муздрамтеатрі в Ужгороді. За словами художньої керівниці Закарпатського академічного народного хору Наталії Потій-Потапчук, організовують його до відзначення Шевченківських днів. Як готувалися учасники хору до виступу – дивіться в сюжеті. Народні пісні й танці, фрагменти сцени вечорниці Петра Ніщинського із вистави «Назар Стодоля» та інші твори Тараса Шевченка. Такою буде програма театралізованого концерту «У нашім краї на землі». Концерт унікальний тим, що тут поряд із народними піснями, танцями, поезією Великого Кобзаря буде залучена і пісочна анімація, що вперше, я думаю, у нас в Закарпатті взагалі вперше така подія відбувається, де твори Тараса Шевченка оживуть на полотні. Там співатимуть пісню «Тихо над річкою» заслужена артистка України Яна Садварій разом із Ольгою Свидою. Я думаю, багато хто її пам'ятає ще з дитинства, бо це дуже відома пісня. Вона дуже лірична, ніжна, про красу нашу, України. І нам надзвичайно приємно, що і ця пісня попадає в програму. Керівник оркестру Закарпатського народного хору Михайло Бровдій каже, до театралізованого концерту готувалися 2 місяці. Зазвичай ми не виконували на шевченківських таких днях твір «Пресвятая Божа Мати». Оцей твір є відносно новим в нашому колективі. Це така молитва до Божої Матері, і хор її виконує. Це буде дуже цікаво. Поєднання Шевченка. Триватиме театралізований концерт більше години. Вхід безкоштовний. Руслана Гостюк, Остап Попович. Новини на Суспільному. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 13:30.